Привіт, друзі! Як працює безвізовий режим, зараз вже, мабуть, знають всі. А те, які зміни відбудуться у 2021 році, мабуть, ще мало хто чув. Тому сьогодні я розповім вам 5 фактів, що нас буде чекати. Щоб не пропустити наступні відео із не менш цікавою інформацією, просто зараз підпишіться на мій канал та поставте лайк. Отже, 5 фактів, які ви маєте знати. Перше. З 2021 року ЄС запроваджує Європейську інформаційну систему авторизації подорожей – ETIAS. Це означає внесення змін до умов безвізових подорожей до ЄС для громадян третіх країн. Тобто з 2021 року ці зміни стосуватимуться не тільки України, але й, наприклад, громадян Австралії, Бразилії, Великої Британії, Канади, США та Японії. Друге. Чому і коли було прийнято таке рішення ЄС? Ініціатива щодо створення Європейської інформаційної системи авторизації подорожей виникла ще у квітні 2016 року в рамках підготовки Європейською комісією пропозиції щодо посилення безпеки на зовнішніх кордонах ЄС. Восени 2018 року Європейський Союз схвалив необхідні законодавчі рішення про Європейську інформаційну систему авторизації подорожей, яка поширюватиметься на громадян третіх країн, що користуються правом безвізового в'їзду на території Євросоюзу. Третє. Як це працюватиме? З 2021 року перед поїздкою до держав-членів ЄС громадянам України необхідно буде отримати попередній дозвіл на поїздку шляхом подання онлайн-заявки. Видача авторизації на подорож займатиме декілька хвилин у разі відсутності застережень у правоохоронних органів ЄС або елементів, що потребують подальшого вивчення. За кожне звернення заявник повинен буде сплатити комісію в розмірі 7 євро. Для осіб молодших 18 та старших 70 років – безкоштовно. Авторизація буде дійсна протягом 3 років або до завершення терміну дії проїзного документа, зареєстрованого при поданні заявки. Четверте. Важливо розуміти, що Європейська інформаційна система авторизації подорожей не є аналогом візової системи. Йдеться лише про простий дозвіл до поїздки. У разі відмови у в'їзді через ETIAS особа матиме право подати апеляцію на рішення системи. І останній, 5-й пункт. Попередня авторизація дозволить Європейському Союзу завчасно ідентифікувати осіб, що можуть становити міграційну безпекову загрозу та значно підвищити безпеку зовнішніх кордонів ЄС. Нова система також дозволить суттєво зменшити кількість відмов у в'їзді до ЄС безпосередньо при перетині кордону, адже подорожуючі будуть знати завчасно, чи немає у держав-членів ЄС застережень щодо їхньої поїздки. Тож, у разі наявності попереднього дозволу через ETIAS та дотримання інших стандартних вимог безвізового режиму з ЄС, ви зможете і надалі спокійно насолоджуватися перевагами безвізових подорожей до ЄС. Хочу наголосити, що дана система розпочне працювати з 2021 року. Зараз все залишається незмінним, окрім тих нових правил, які ми записували у минулому відео. Якщо ви ще не дивилися, то під відео ми залишимо посилання. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал та будьте завжди першими в курсі всіх новин.